Я не люблю хорори. Чи горори, як вони там правильно. Я це кажу не того, що там боюся. Ви ж не подумайте ні в якому разі. Я це зрозумів, коли мої друзі обговорювали жахастки їхнього дитинства. Черга дійшла до мене, а я й сказати нічого не зміг. Якщо точніше, то я й не згадаю, щоб взагалі колись їх дивився. Просто як факт, вони мені не подобаються. І ви все рівно скажете мені: "Скуха, боїшся". А я й скажу: "Так, сцикуха, йдіть нахуй. Я люблю більше комедії". В цьому відео ви побачите огляд такої цікавої гри, як The Coma. Так, вона є горором. Як вийшло, що я так неочікувано вирішив зробити огляд на гру з цим жанром. Ну і логічно й пограти в неї. Скажу чесно, я сам би не звернув увагу на The Coma. Далі обграв би у свої рогалики. Але здійснилося чудо. Друзья, помазание невероятно сейчас зашло в зал. Помазание невероятно зашло в зал. Цю гру мені подарували словами "не пройдеш, каструю". Це відео планувалося як подарунок на день народження, але пройшло 2 місяці. Неважно. Важливим буде подякувати в коментарях Хельзі за відео, адже без неї я б не пограв у кому. Ні, блін, крапку. The Coma. Перша гра корейської інді-студії Devespresso Games. Ну або ж Двора Studio. Я не знаю, у них чогось 2 назви. Мабуть, від корейської податкової ховаються, я не знаю. Просто відбувся ребрендинг, але в старій назві, хочу замітити, був забавний сенс. На своїй сторінці LinkedIn ще досі Devespresso Games кажуть: "Ми заправляємося кавою, щоб розробляти ігри". Що мене просто осінило. Ахуїти, прикольна назва. А тепер до самої гри. Розпочавши гру, нам головний герой розказує про себе. Що його звати Йонхо, він новачок старшої школи. Як я розумію, в Кореї працює система, коли учні для молодших класів мають окрему школу, для середніх класів мають окрему школу і для старших середніх, тобто просто старших класів, мають окрему школу. Йонхо готується до заключних іспитів, які для корейських дітей дуже важливі. Готувався він всю ніч і в момент заснув, побачивши жахіття, де світ довкола руйнувався. Але це наразі не його проблема. Його проблема — це факт того, що він проспав. Ну і справді, зачем те навчання? Я думаю, корейський двірник зарабатує непогано. Прийшовши під школу, він бачить, по його словам, кралю та похвалив їй крутий імний бейдж. Вона нагадала Йонху, що все-таки він кудись йшов. Та сказала, що він її не цікавить. Да, десь мій рівень розмов з дівчатами. Біля входу на територію школи стояв друг Йонхо, Сехо. Він розказав головному герою, що хлопчина з паралелі повісився вночі в школі. Ну, перенервував хлопчина, подумаєш? Ось, наприклад, сьогодні, ось іспит, да. Ми, до речі, такі речі засуджуємо. Іспити треба заборонити. Хлопці вже понадіялися, що із-за цього жахіття перенесуть екзамени, але ні. Хочу замітити жиза, коли я в коледжі учився, то ми почули, що якщо помре якийсь сусід по кімнаті в гуртожитку, то у нас не буде екзаменів. Тому ми жартували, що прибережемо кого не жалко на такий випадок. Чогось мало хто хотів з нами дружити. Цікаво чому. Прорахувався. Але де? Коли скоро від'їхала, Йонхо замічає кулон на землі. Для головного героя цей кулон знайомий, він належить пані Сон, його класній керівниці. В школі, заповненій учнями, які тільки обговорюють майбутній іспит, головний герой якраз і зустрівся з пані Єб. Це пані Сон, моя класна керівниця. Кожен в Севі вважає, що вона виглядає наче поп-зірка. Маю визнати, мабуть, я її найбільший фанат. Неправда. Я. Вона завжди заохочувала робити мене все можливе. Що нахуй? У будь-якому разі нам треба поговорити. Йонхо, твої оцінки трохи погіршилися в цьому семестрі, особливо з основних предметів. Навіть не знаю, чому так трапилося. Матимеш час після школи та обговорити це? Ого. Так. Так, зможу. А нащо? Йонхо. Любиш плотські утехи з накачаними мужиками, так і кажи.
Ми це не засуджуємо, ми це підтримуємо. Йонхо, не переймайся так, просто підійди до мого столу після школи, і ми обговоримо, що робити з твоїми оцінками. Гадаю, ми розберемося, як підтягнути їх наступного семестру, добре? Вона хоче побачити зі мною наодинці? Це схоже на побачення. Дещо кепське, щоправда, бо мені треба буде виправдовуватися за оцінки. Але лише я та пані Сон, віч-навіч. Сьогодні мій щасливий день. Да, щасливий. Не забуваємо, які жанри має ця гра, та згадуємо, що це не порна гра. Продовжуємо. І все ж, головний герой і його класна керівниця договорилися на побачення після іспиту. Якого хую, у мене не такі були класні керівники. Йон хотів на своє місце. Іспит починається. Як він проходить для головного героя? Херово, починаючи з того, що він нічого не пам'ятає, і закінчуючи тим, що він буквально засинає. А? От лайно. Він просинається вже вночі. Темрява. Нічого немає, тільки він та клас, у якому заснув. Звісно, скажеться, чого його ніхто не розбудив. Прикиньте, як обідно повинно бути, коли просипаєш іспит і всі розходяться. Як він сказав, найбільша дупа із усіх можливих. Ще він турбується про зустріч із пані Сон. Зустріч, яку він теж проспав і просрав. Хе. Йонхо виходить з класу та починає гукати людей. Агоу? Є хто? Агоу? Пані Сон? Це ви? Пані Сон. Так от кого ти хочеш бачити в мені. Вибачте, що не прийшов. Я такий дурень. Усе гаразд, виглядаєте дещо збліднілою. Так, любий, усе гаразд. Чи не хотів би ти підійти трішки ближче? Ось і воно, аж не віриться. Хоча варто тримати себе в руках. А може нам перенести зустріч на завтра? Я ледь бачу вас. Підійди до мене. Що? Іди сюди. Йонхо починає драпати і тікає у вбиральню. Ховається в кабінці туалету і перечікує, коли можна буде виходити. Коли це відбувається, виходить. Надіюся, ти руки помив. Лайно. Здається, її канцелярський ніж був увесь в крові. Вона виглядала дещо збудженою, подібно сукубу. Дідько, Йонхо, припиняй думати про всякі непристойності. Ні, реально, краще давай припиняти, бо цей ніж тільки що чуть не опинився в твоїй сраці. Далі, так детально, я розповідати, що буде в грі, не хочу, адже тоді відео затягнеться мінімум на час. А якщо буду вставляти свої дебільні жарти, то на 2 часа. В чому прикол, собственно, цієї гри? В першу чергу ця гра є хорором. Хорором, який дає нам ефект жаху через, уявіть. Ти один в школі, ходиш по коридорам, класам, досліджуєш підноготну школи, вчителів, їхніх відносин, гучно сказано відносин. Привіт, крихітко. Як пройшов день? Сподіваюся, зустрінемося сьогодні. Можливо, у твоєму кабінеті. Будь ласка, переконайся, що учні підуть до 17-ї години. Цей вечір буде надзвичайним для обговорення твоєї відданості школи і сплати учнівського боргу. Еге ж? Керівник МОД. Він і далі пише: я хочу лише, щоб він дав мені спокій, але він не припиняє. Ця свиня хотіла маленьку дівчинку, і я дала йому те, що він хотів. Після цієї ночі я не можу спокійно спати. Я не зможу спокійно жити, якщо люди дізнаються. Гроші, безпека та успішна кар'єра – це все важливо. Він пообіцяв, що все це буде. Що я накоїла? Я дуже налякана, але це єдиний шлях на верхівку. І він сказав, що хоче зустрітися зі мною ввечері в медпункті. Подивитися на мене. Це не номер у готелі, тут учнів лікують. Я не хочу цього. Це ненормально. Пиздець. Нагадує дешевий роман, але не схоже, що паніна письменниця. Здається, все доволі серйозно. Та ти що, Йонхо, думаєш? В основному ти будеш досліджувати подібні історії паралельно до основної. Але приходиться робити невеличкі перерви на втечі від математички. Вона є основною небезпекою в цій грі. Ні, вона реальна математичка, як я зрозумів. Так, а які механіки є для того, щоб тікати від вчительки? Може є іще якісь варіанти уникнути стички? Загалом я не хотів починати з мінусів. Ця гра прям працює, наскільки інді-студії є амбіційними. Видно, що вони хотіли зробити суперпушку, але чи ти із-за занадто малого досвіду, чи що, вийшло досить криво.
З механік ми маємо цікаві рішення, половина з яких не працюють, як би повинні були, або не будуть використовуватись. Можливо, навіть занадто неінтуїтивні. Допетрити, що означає присісти і затримати дихання, мені не судилося. Коли тебе та почвара з ножом бачить, то починає кричати. Ти, звісно, починаєш тікати, а не сидіти. З наступних функцій, які ми маємо, це відповідно біг, завдяки якому ми не плентяємося як равлик і можемо спокійно втекти. Ну, може, не дуже спокійно. Зробити перекат, задодживши її атаку на прямому зіткненні. І сховатися в шафі або у туалетній кабінці. Долання проблемного рівня, просто сховатися і перечекати. Поєднання цих трьох функцій є основною можливістю не получити пизди та ухилитися від попадання ножа під ребро. Типова житомирська школа. Це тріо механік є основним, і ти його будеш повторювати щоразу, як наткнешся на пані сон. Якщо говорити про механіки, які бог знає як працюють, то це саме те присісти, про яке я вже говорив. Воно ще й стаміну тратить, тому я не бачив навіть сенсу колись це використовувати. Дивний системний блок, який працює як сигналізація, якщо його активувати. Ця мілфа біжить моментально на місце звука. Чи це є корисно? Не думаю. Ти просто гукаєш потвору до себе, що ні в якому разі не є корисним. За все проходження гра ні разу не спонукатиме використовувати ці механіки. Ні присідання, ні затримування повітря, ні ця сигналка не обігрується в грі спеціально, ніяк не спонукають використовувати. Це по факту механіки, які тобі нафіг не потрібні. Їх і вирізати можна було б, нічого б не змінилося. Наступне, що працює не так, як можливо хотіли розробники, це інвентар. Так, в цій грі є інвентар з відносно великою кількістю снеків, які ти можеш знайти, досліджуючи школу, і жерти в перервах між втечею. Ці смаколики дають тобі різні бонуси, по типу відновлення ХП, відновлення стаміни або виліковують від кровотечі з ядом. Спитаєте, а в чому ж проблема? А я і скажу. Частина снеків, а саме ті, що спрямовані на відновлення стаміни, просто безсенсовні. У випадку, коли ти тікаєш від мілфи, а у мене це щосуботи, ти буквально не вспіваєш нічого випити потрібного, а її холодна рука оказується на твоїй сочній сраці. І все, гейм овер. Тебе запинують, поки ти ж коперсаєшся в рюкзаку. Імба. Максимум, що ти встигнеш, це жерти пів рюкзака снеків, і не факт, що потрібних. З чого випливає ця проблема? Чого ми не вспіваємо? Тут є пару пунктів. Час. Поки ти сховаєшся, відкриєш рюкзак, знайдеш, що тобі потрібно, з'їси, застібнеш рюкзак, тобто закриєш інвентар, так? Адже ця тварюка ж чекати не буде. Вона коридор пробіжить за пару секунд. А я ще й не кажу, що треба буде тікати після цього всього. Наступний пункт – це дебільне розміщення кнопок. Обично в іграх, коли ти умовно заходиш в інвентар, то повторним натиском на клавішу закриваєш його. В цій грі це не так. Для цього потрібно натиснути перший варіант пробіл, другий варіант Escape, третій варіант Alt F4, четвертий варіант Q. Так, правильна відповідь Q. Хто вгадав, пишіть в коментарях, похизуйтеся. Q в цій грі є клавішою для виходу з усіх менюшок. Кохує. Це розміщення є дуже невдалим. Якщо ти маєш якісь предмети на стаміну, то з'їдаєш їх одразу, як отримуєш, щоб не обмежувати місце в інвентарі. Ще є бинти і протиотрути, які, як я і говорив раніше, лікують кровотечу з отруєнням. Ці всі болячки ми отримуємо від статичної загрози у вигляді непонятної хуйні з тентаклями, що отруює. Непонятних дітей, що просто царапають тебе, коли проходиш повз, та падаючи дітей зі стелі. Загалом, останнє існує більше для вайбу. Гра наповнена подібними жуткими речами та дітей, які просто повсюду. І стає їх більше, чим далі ти заходиш в цій грі. Спочатку десь в кутку кімнати сховане, а потім на кожному кроці, куди не глянь. Є окрема кімната, де всюди повішень, вайб. Чи передає правильно ця гра ті самі емоції, які в неї було закладено? Так, цілком. Гра є досить таки атмосферною. Оточенням, злодіями, подіями. Візуальні рішення мене завжди дивували. А я в свою чергу не проти. Щораз як входив в нову для себе кімнату, то не міг дочекатися побачити, який же жах мені покажуть в цей раз. Клас наповнений вежами з підручників.
Страшенно пасивна потвора у вбиральні. Потаємна кімната психолога того самого керівника Мота, в якій він підглядує за усіма в школі. Звісно, за дівчатами в вбиральні теж. Тут я не здивований. Чи буду грати в неї знову? На жаль, так, вона мені сподобалась, а я її пройшов не на хорошу кінцівку. Знову. Якоюсь хріна у мене в подібних іграх виходило вийти тільки на погану кінцівку. Та й по лорі я не все дізнався. Оповідання через записки крута ідея до того моменту, поки ти не починаєш випадково пропускати ці записки. Ха-ха-ха. Так, щодо лору. Колись у далекому або недалекому майбутньому я збираюся повністю розібрати лор гри. Він класний, по крайній мірі в першій грі точно. Буде ще огляд другої частини по інсайдам. Чув, що в сиквелі виправили певні проблеми з механіками. Чудово. Гру я вже купив і... Ой, та блять. Уже і третя гра? Скоро буде? Та якого хуя, бля? Перше, що я раджу зробити, коли ви скачаєте цю гру, якщо ви скачаєте цю гру, ладно, давайте так, це поставити українську мову. Ні, це не машинний переклад, і ні, це не фанатський переклад. Це офіційна локалізація від української команди локалізаторів Unlock Team. Вони можуть похвастатися роботою над перекладами таких ігор, як Satisfactory, Cyberpunk, Xdeviant та іншими цікавими ігрулями. Що забавно, працюють то Unlock Team з Dvora Studio разом ще з 2020 року та ведуть співпрацю далі над подальшими проектами студії. Це, відповідно, другою і третьою комою включено. Але у Dvora Studio є і інші тайтли. Чи зроблена локалізація добре? Так. Це саме той момент, коли все зроблено настільки добре, що і сказати нічого. Ну, добре, і все. Ні під'їбати, ні відняти, я не знаю. На цьому огляд цієї гри закінчено. Він поверхневий, не детальний, але я цього і не обіцяв. Поділіться своїми думками в коментарях. Поставте лайк та підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Деандре Карте. Бубе. Хто почув, той лох.